вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чучко. І спочатку коротко про головне. На пляжі Циганка в Тернополі втопився чоловік. Про це та інше дивіться далі у випуску. Понад 200 байкерів з України і з-за кордону зібралися на театральному майдані Тернополя на байк-фест. Ми любимо це в крові. Їздимо в третьому-четвертому поколінні. Ну, в кожного свій мотоцикл. Хтось їздить в кар'єрі, хтось в лісі, хтось любить швидкість, хтось любить спорт, хтось любить чопер. 35 кілограмів риби наловили учасники відкритого кубка західного регіону злову риби, який розпочався в Тернополі. Досить непогано клює підлящик, проскакує плотва, густірка, бере на мотиля. Ну, рибалка досить непогана. Перший раз у цій водоймі, а досить, я рахую, що солідний результат має бути. Близько 17:30 на пляжі Циганка в Тернополі втопився чоловік. Про це нам повідомив Олег Хмелівський, працівник рятувального поста пляжу. За його словами, чоловік стрибав у воду з пірса, вдарився головою і потонув. Декілька хвилин тому ми витягнули хлопця, який стрибав з пірса, вдарився, втопився. Більше 7 хвилин був під водою, і медики надають йому допомогу. Значить, 35-45 хвилин будуть качати його. Просили, от дивіться, просили. От не можна. Місця закупання, стрибання. Бачите, написано, не стрибайте. Тобто є мілко. Він вдарився головою, перебитий, переноситься. Шестеро рятувальників обласної пожежно-рятувальної служби шукали тіло, повідомила речниця цієї служби Ірина Крупа. За її словами, чоловіка знайшли за 10 кілометрів від берега. Зараз на відео ви бачите, як потопальника витягують з води і роблять йому реанімацію. Реанімували чоловіка близько 20 хвилин, але врятувати не змогли. Він помер, повідомив лікар швидкої допомоги Анатолій Негода. Понад 200 байкерів зібралися сьогодні на театральному майдані в Тернополі на байк-фест. Зранку вони колоною вирушили до центру міста з Тернопільського іподрому, де відбувається міжнародний музичний фестиваль «Файне місто». Таку виїзну локацію байкери з України і з-за кордону організовують щороку, повідомив співорганізатор «Файного міста» Юрій Данилевич. Як це відбувалося, Світлана Шумна бачила. На майдані байкери спілкуються, показують трюки на байках, фотографуються. Тут вони створили мотоколо. Це в рамках фестивалю такий байк-фест. Ми робимо свою байкерську колону, катаємося по місту. Це вже у нас традиційно, шостий рік поспіль. Ну і приїжджаємо завжди на театральну площу. Приїхали вся Україна. Ну, мали бути поляки, щось по тим чи іншим умовам, не знаю, немає їх. От. Я думаю, що на сьогоднішній момент десь порядка 200 мотоциклів тут є. Це чудові люди, чудовий захід, чудове місто. Ну, дуже круто. Байкер і мотоцикліст – це різні люди. Байкер – це той, хто живе, його життя будується за принципом байкера. Мотоцикліст – це любитель, який взяв мотоцикл і прокатнувся. Будь мужиком. Ось девіз байкера. Це от девіз байкера. Ігор Скалій на парад байкерів приїхав з 7-річною донькою. Ми любимо це в крові. Їздимо в третьому-четвертому поколінні. Ну, в кожного свій мотоцикл. Хтось їздить в кар'єрі, хтось в лісі, хтось любить швидкість, хтось любить спорт, хтось любить чопер. Я їжджу тільки з татом і мені подобається того, що це дуже швидко. Тато робить тільки один трюк зі мною, бо інші мені не можна робити. Тернополянка Оксана Савків вперше сіла на мотоцикл у 17 років. Зараз їй 27. Дівчина працює на лайнері, подорожує морем. Розповіла, як тільки повертається додому, пересідає на мотоцикл. Мене можна вважати просто мотоциклістом, тому що їжджу я рідко. З моєю роботою я приблизно, не знаю, 80% часу проводжу в морі, і тому повністю в байкерські руки я війти не можу. А байкери так, це спосіб життя. Вони підстроюють сім'ю, роботу, все для того, щоб їздити. Мені ще до того треба йти.
свою продукцію і пропонує кожному. Ми зараз знаходимося на театральному майдані у Тернополі. Тут локація фестивалю «Файне місто» «Байкфест». Рушає Дмитро Сивий з Луцька на параді байкерів. Дмитро на своєму байку з Луцька до Тернополя доїхав за 2 години. Нас взагалі приїхало 2. От, ще з Луцька, я не знаю, чи хтось є. Ну, бачив багато з Івано-Франківська, от, приїжджали зі Львова. По дорозі зустріли туриста з Кореї, їхав. От, ну, він там по всьому світу їздить. Я минулого року приїжджав теж на «Файне місто». З кожним роком все краще і краще стає. Організація так само покращується, набагато більше атракцій стає. У центрі міста «Байкфест» тривав протягом години. Далі байкери вирушили на іподром, де відбувається фестиваль «Файне місто». Світлана Шумна, Андрій Прокопів. Новини. Сьогодні на іподромі поблизу Тернополя третій день міжнародного музичного фестивалю «Файне місто». Там діє 7 основних сцен, на яких виступають рок-виконавці, поп-гурти, кавер-групи і діджеї. Триватиме захід до 28 липня, повідомила керівник прес-центру заходу Мар'яна Зварич. За її словами, вперше міжнародний музичний фестиваль «Файне місто» організували в парку Шевченка в Тернополі у 2013 році. 35 кілограмів риби наловили у перший день відкритого кубка західного регіону злову риби поплавковою вудкою. Змагання відбуваються у Тернополі вп'яте. Цьогоріч за першість змагаються 20 учасників з Тернополя, Рівного, Луцька, Стрия, Ковеля і Львова, повідомив головний суддя змагань Віталій Рюмін. Наша кореспондентка Світлана Лазорик бачила, як змагаються риболови, і розповість більше про це. Рибалять на веслувальному каналі Тернопільського ставу. Учасників розділили на 10 команд. До 12-ї години Іван Щитовський наловив 80 рибин. Каже, що в основному це підлящ, плотва і густера. Досить непогано клює підлящик, проскакує плотва, густірка, бере на мотиля. Ну, рибалка досить непогана. Перший раз на цій водоймі, а досить, я рахую, що солідний результат має бути. Тарас Майданець розповів, що результатом незадоволений. Він зловив 10 рибин. Для мене це сьогоднішній день провальний взагалі. Не знаю, що я неправильно роблю. Чи може я щось не вгодив. Водойма цікава, але дуже риба дрібна і дуже прошена. Нема такого, бачите, яка? Дивіться, щоб я багато слівний не був, отаке щастя ловимо, що ви мали на увазі. О 13-й годині змагання завершуються. Фініш! Далі рибу зважують. Рибу беремо з їхнього садка, який є довгий для того, щоб риба зберігалася. Ми беремо в сітку, швиденько важимо і відправляємо назад в садок. Це робиться для того, що, ну, не дай Боже, збій ваги, щоб можна було потім переважити. 35 кілограм наловили сьогодні учасники змагань. Після зважування її випускають у водойму. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини. Кубок триватиме 2 дні, повідомив суддя Віталій Рюмін. За його словами, переможців визначатимуть завтра. Вперше такі змагання у Тернополі відбулися у 2014 році. Організовує їх Тернопільська обласна федерація риболовного спорту. Зараз команда «Тернопільпедуніверситет» грає фінальний матч чемпіонату Європи з футболу з російськими спортсменами з Кубанського університету. Змагання серед студентських команд відбуваються у столиці Іспанії, в Мадриді.
Перший тайм розпочався о 19-й годині за київським часом. Наразі рахунок 0-0, повідомив тренер тернополян Василь Івагеш. Яким буде результат цього матчу, ви зможете знайти на нашій фейсбук-сторінці «UA Тернопіль» після завершення гри. Нагадаю, до фіналу наші спортсмени увійшли вчора, здобувши перемогу у півфінальному матчі з турецькою командою. Ця гра завершилася з рахунком 4-0. Двічі у ворота суперники відзначився Юрій Заставецький, і по одному голу забили тернополяни Андрій Різник і Роман Волохатий. Під час групового етапу Чемпіонату Європи команда «Тернопіль-Педуніверситет» здобула 3 перемоги. З рахунком 2-0 вони перемогли команду з Нідерландів, з рахунком 2-1 іспанських студентів. І у заключному поєдинку групового етапу тернопільські футболісти з рахунком 2-0 обіграли команду з Норвегії. Ще один матч групового етапу з командою Інституту технології «Карлсруе» з Німеччини вони зіграли в нічию. Рахунок цього матчу 1-1. Сьогодні заключний день Чемпіонату Європи. Цьогоріч у ньому взяли участь 20 студентських команд. Тернополяни здобули путівку до Мадрида, ставши чемпіонами України серед студентських команд. Фінал відбувся 12 червня. Тоді тернопільські футболісти перемогли команду з Ірпеня з рахунком 3-0, розповів тренер тернополян Василь Івагеш. І тернопільські велосипедисти Артем Авдолян і Юрій Щербань взяли участь у груповій гонці Чемпіонату України з велосипедного спорту на шосе на Вінниччині. Сьогодні спортсмени долали 125 кілометрів. Цю дистанцію Артем Авдолян подолав 10-м, Юрій Щербань приїхав 23-м, повідомила суддя змагань Галина Федорович. Зараз на відео ви бачите, як стартували учасники. Нагадаю, чемпіонат України з велосипедного спорту на шосе стартував на Вінниччині 25 липня. Спершу учасники змагалися в індивідуальній гонці на дистанції 15 кілометрів. Юрій Щербань серед 54 учасників приїхав 14-м, Артем Авдолян – 34-м. І вчора велосипедисти змагалися у груповій гонці на 100 кілометрів. Сьогодні заключний день чемпіонату. Переможці будуть відомі завтра, повідомила Галина Федорович. Загалом цьогоріч у чемпіонаті України взяли участь 140 спортсменів. Змагалися вони у 4 категоріях – чоловіки, жінки, юніори і юніорки, повідомив організатор змагань Костянтин Пастернак. Такі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Бажаю кожному із нас цікавого вечора суботи і до зустрічі на телеканалі UA Тернопіль уже наступного тижня.